посадили картоплю з сажалкою, обов'язково зробіть цей прийом. Потрібно зняти 50% висоти гребнів. Для чого це потрібно? Грунт швидше прогріється, сходи будуть ранніми і дружніми. Ви додасте енергії рости клубням. Ось так я роблю цю операцію. Це мій агрегат для коронування. Ось приблизно так виглядає рядки після бронювання. Сходи будуть раніше звичайного, десь на тиждень. Ну і пагони будуть міцними, товстими і дружніми.